перший день літа у Смілі на свої маршрути вийшли всі автобуси, що здійснюють перевезення пасажирів. Люди дотримуються необхідних карантинних вимог. Маски, рукавички обов'язково у кожного. В автобусах зайняті лише місця для сидіння. Представники міської влади зазначають, що перевізники у перший тиждень роботи спостерігають за пасажиропотоком. За необхідності, можливо, будуть коригувати кількість рейсів. Хочу наголосити на тому, що на сьогоднішній день повністю відновлений рух пасажирських перевезень в місті Сміла. І з цього приводу надати декілька коментарів. Ми вже з'ясували, що тут завдяки, можливо, десь якоїсь помилці в газеті «Смілянські обрії» з'явилась стаття з посиланням на інтернет-видання «Сміла.ua», в якій я буду зацитую. З приводу пасажирських перевезень, які відновлені в місті Сміла. Стосовно, що вартість квитка залишається незмінною, графік та маршрути автобусів будуть ті самі, пільги теж залишаються такими ж, як були до впровадження карантину. Стосовно чого я хочу внести деякі корективи. У мене на руках протокол комісії ТЕБ-ТБНС за номером 26 від 29 травня 2020 року, де зазначено стосовно пасажирських перевезень. Пункт 7. В умовах обмеженої кількості пасажирів в автобусах до кількості сидячих місць для збереження життя і здоров'я пільгових категорій населення, які знаходяться в зоні ризику та з метою зменшення соціальної напруги серед працюючого населення, не здійснювати пільгове перевезення громадським транспортом на час дії карантину до 22.06.2020 року. На що ми наголошуємо? При цьому є усна домовленість з нашими перевізниками, що це обмеження не буде стосуватись категорії учасників бойових дій. Тобто УБД перевозиться будуть безкоштовно, але це як бонус за рахунок наших перевізників. Взагалі, на час дії карантину дійсно не буде проводитися пільгове перевезення в нашому громадському транспорті. Для того, щоб все ж таки у нас дія карантину ще повністю не скасована. Режим надзвичайної ситуації також діє в нашому місті. При цьому обмеження, беремо ту же категорію 60+, вони залишаються. І ми закликаємо, в першу чергу, люди без зайвої необхідності, не потрібно покидати домівки і зайво користуватись громадським транспортом. Всі маршрути відновлюються за тим же графіком, який був до карантину? На сьогоднішній день всі. Звичайно, ми спілкувалися з перевізниками. Ми розуміємо, що виключно технічно вони з сьогоднішнього дня в повному обсязі випустили всі свої рейси на маршрути. І вони промоніторять буквально декілька днів, чи є в режимі карантину необхідність, щоб всі маршрути працювали в тому ж режимі. Тобто це стосується в першу чергу руху зранку і ввечері, коли час пік, саме велике навантаження на наші автобуси. Можливо, це додатково будемо з ними спілкуватися, можливо, деякі рейси, кількість їхніх маршрутів, можливо, є можливість і необхідність в цьому, щоб їх зменшити, тому що якщо в них не буде такої великої необхідності. Ціна не змінюється? Ціна не змінюється, все працює так, як працювало до впровадження карантину. Єдине, наголошую, щоб пільговики не влаштовували ніяких скандалів в автобусах, не буде пільгових перевезень на час дії карантину. Це ми вважаємо, що ні в якому випадку це не вплине на соціальну напругу в нашому місті. Все ж таки режим карантину у нас діє.